мене завжди було бажання подорожувати. Звичайно, не в такий спосіб, як зараз. Але вітаю вас на Міколомі, Братислава, Словакія. Що? Знять? Мати хлопчика. Гуляємо по лісу, нас тут людей просто толпи. Так, і всі хочуть гриби, не хочемо ми їх збирати і з'їсти, ми збираємо їх на виставу. Тобто вистава буде зроблена руками самих людей. Так що збираємо, як кажеться, ні, це не клоналістка, зараз побачимо. Збираємо, що бачимо. Ні, це стеріум пурпурний, але вже ніякий він не пурпурний. Так, а ну-ка, понюхаємо. Боже, який кайф, це кайф. Ми знайшли грибочок, це. Хто хоче чухнути чеснек? Чеснек. Випадає як чеснек. Он має слово чеснек? Чеснек, мабуть. Так що заберемо ми цей чесничник великий з собою. Не знаю, як його донесу. Може якось потім одламаю ту паличку. Але заберемо з паличкою. Так, якусь міценку. Ні, міцена, але не вім, я тих міцени. А гранічок? Який пекний! Так, ми зараз його обережненько. Ба, яка з корзінка, мені сказав, нахріна тобі така велика корзінка? А? Що тобі не скажу, що це було? Це, як її? Цистодерма. Але яка цистодерма, я тобі не скажу, дивись. Ну, воно ж видно було. Ага, ще один гнойник. Також на палиці такий. Ага, він вже не на палиці. Він вже не знає на чому, на листочку, диви. Такий гарненький, також маленький це, домашній. І ось вона, схоже, цистодерма. Але точно до виду не скажу. І вона так як, ага, та я буду брудна. І вона прямо прашить, прямо розсипає себе, можна сказати. Да, навіть не витрусе, а своє плодове тіло розсипає. Ти знаєш, ось, а ще недогуб в нас є. Може, вона би на макро була бомбастицька. Ось, у нас є недогуб. Звичайно, недогуб, це в нас гіпоміцес, золотистий якраз зараз, саме золотистий, не як інші. Так я не знаю, як з цією паличкою буде, ти знаєш? Так, треба нам зробити подушечку для цього всього, бо мені здається, що ці гриби, вони просто не витримують, якщо ми їх ось так будемо накладати, одне на одного. Угу. Буковий такий ліс, буки тут. Так, і тепер ми якось обережненько це все будемо складати на ці листочки. Може бути, зараз я перекладу, що відсотків, хоч парочку в нас, це все, ось бачиш, міцені вже погано. Якщо ми дамо щось дуже крихке, можемо давати йому. У мене є крабічка, у мене є також крабічка, але лобочки, велика, як для бутербродів, велика. Маленькі, ага. Ну, але щось таке, а це ж бачиш. Оце, дивися, це би була шкода. Ось, супер. Це просто обожнює фотографувати ці міценки. Що треба. Угу. Клас. Покажіть. Надівайтеся там. Де? Вона. Покажеш мій? Ага. Там ще один. Там ще один. Є ще один. Я сам ту мінулі рівна. Ано? Я сам ось старе, але я сам ту пресні, сам ту. Краса. Тут, а тут і дальше. Ано. Та далі заберемо ту. Та і пікна. Я буду тента. Ми то хочемо. Ясне. То є бомба. Я сам тут. Мама, ти. Хрепачі, ямка питається. Ано. Я сам минулий рік сам готу знайшла. Видиш, я знаю таке слово храпач. Ти знайшла її на минулий рік? Так. Це в нас. Боже, храпач я вже знаю, я вже забула, як у нас буде лопасник. Можем тіти додати? Ано. Я й ото всетко їм дам на збірку. Ано, або то все, що буде, як уже гурчувати. То щоб буде ідентифікувати. Так, так, там і це. Кажу, як ти знайшла минулий рік, хочеш? Угу. Маленькі, вони виростуть. Да, вони будуть більші. Да, там такі. Вони є стівні. Вони є стівні. Я їх в минулому році знаходила.
вони так красиво ростуть, але я не пам'ятаю, там назва, понимаєш, вона не переводиться. От. Вона в той книжці моїй великій на 4000 видів вона є. У мене здається, навіть на тому телефоні на білому є скріншот з тої книжки. Ну, це й скаже. Ми можемо пошукати, але впадло. Так, десь знайти на ньому таке гарне місце. А вона не рідкісна? Ні, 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 нормально. Все нормально, руки не подлав. Ні, ну ми кажемо, ми в цьому, як його зовуть, господі. Ми в Словакії. Так. В Словакії вона може бути? Ні, вряд ли. Не. Вона якби рідкісна, але вона росте так локально, нормально. Так, і ще тут в нас є пальці мерця, ксиларія. Скоріше за все, поліморфа, тому що така вона. Якби різного розміру. Не дуже багато плодових тіл. Звичайно, може хтось їх також тут вирвав з якимись цілями. Але, ага, ось тут більше, бачите? Угу. Так ми тут візьмемо собі декілька екземплярчиків на виставку, так? Може ще десь знайдемо. А може і не знайдемо, хто його буде. Хто його знає. Так, це в нас не гриби. Вже експонатів, ого-го. Але всі, як ми любимо, якісь дурні. Чашка. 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 Або чашка. Так, знайшли бокальчики. Так, зараз ми якось їх... А ну-ка, то буде водити. Так. Подивай, то є та цукрбаці. Вау! То є вона. Ти що так гнать? Я її ще не бачила ніколи в житті. Клас! Та це червона, не? Та... Ну явно там ніхто на неї не наступив. По пораненні, потім мокре. Ти вже їх сфоткала, ні? Ні, я. Чи не хочеш? Ні. Ну цю брати не будемо, цю калічку, добре? Ні, ні. Ось вони ще не вистріливши є бокальчики. Часничок. Так. Боже, як же їх всі зберегти? Будемо якось обережно. Блін, тут я не знаю. Давай крабічку вже не треба доставати, да? Так, у мене тут щось є в рюкзачку, з яким я таскаюся. Щось я собі брала на сніданок. І тепер у нас є коробочка. Може туди листочки накласти? Ось. Щоб її так не впусту класти. Не знаю, щоб він якийсь був. Можна і мох, але я тут моху особливо не бачу. Так, знаєш, все так в мосі, але немає моху. Чаєш? Так, ось, тепер ми це все... Бачите, яка вона цікава. Перекладемо. Ще тут цей мох здаремо. Так. І може ще якісь калічки звідси, так? Да? Давай. Давай, бо не все виживе. Ну, щось маленьке, мабуть, вони навіть і не впізнають. Це ж... Так. Це ж міколомане, я не знаю. Лабораторія по заказам. Ага, оцю треба біленьку. Стабільно треба якось берегти оцю. Угу. І оця ще одна. І все. Бо її точно ніхто не... Та. Ще тут ці маленькі були гарні, все. Все, тепер ми закриваємо, ось тут зараз ми знайдемо місточку. Біля цих всіх, біля вонючок, ось тут. Ага, ось так поставимо. Ну все, красота, йдемо далі. Так, ми тут зайшли, мокрі, вже кудись залізли. Тут класно, але ми зайшли не туди, пішли не за групою. І знайшли ксерилу довгоногу. Я так її завжди хотіла побачити. Бачила лише на малюнках. Бачите, яка в неї ніжка покручена? Фу, супер. Ще знайшли ми якусь строфарію. Той матір, он є тамле. Все, ми знайшли, майже знайшли свою групу. Йдемо назад. Так, дуже сильно назад. Це було супер. Тут такі гриби, яких я не бачила. Наприклад, ксерилу. Там є ще в мене строфарія. Тобто в мене в кошику вже багато, багато чого. І все це буде на виставці в Братиславі на Міколоміку. Які гарні тут місцинки потучок. Ось. Так, знайшлися ми вже майже. Оббігали весь ліс. В той час, коли хтось тут ходив однією стежкою, ми просто бігали весь ліс. В нас... Власних, напевно, видів 30 грибів. Ось, допоміг нам Матю. Знайшов нас. Ми не зовсім блудили, ми просто дуже-дуже класно відпочили. Тут набігалися спортовні такі дівчатка. Але тепер йдемо далі.
пока я то все выстригал. Также. Як це піде? Йо, олупиш то. То є ядла та слиза. Йо, то що ми даваме пріч, то є такі ядле, але шпінаве. Але то в початку. Може ти то. А мам ціле швидко може? Може це. Це суштикаться все, ні. Як то хутна? Яко? Таке кисело трохи. Так, як цибуля. Але така. Не, як реквичка, як. Ну, така реквичка цибуля, таки. Куда ще одно. Як кожинова, яка. А є трохи як калера або броколиця така доварена. Але вона є лічива. Йо? Ано. Гадовка, так десь. Вона є лічива, але по-перше, відснеш пульвеїчка краще не їсть, прокаже, ага. Не буде то як шпатня, але некдо то як тому є дос. Вау, а то це ještě mi se tu předtím rozkulili tak? Ona byla jo, taká... tak je víc. Teč to je, a takhle vypadá. To je hlavice, jak... nebo čepice, jo. Nebo kloubok. Mm-hmm. To bude nožka. Jo. Chcete to? Nebo to je dítě? No. Tak. To vypadá lepší jak ten. Matěj, chceš to? Jo. Ochutnit, ne? Já jsem to chutnal, já jsem nechutil. Má taky silnou to chuť, ne? Mhm. Zemitou takovou. Jak, a možná trochu jak nějaký taky, taky starý sýr, jak chutná. Můžeme jít. Takový brý, nebo takový jako takový ten houbový sýr taký s těma plesněma, co je na tom, tak to chutná tež tak. Hej, ano. Uh-huh. Tak a už malenka v mene, ksérula. Ksérula довгонога, зараз спробую ту ногу видовбати. От реально з цим буде трішечки проблема, тому що спробуй то зробити. Прочекай. О, така реально з такою довгою ногою. І спочатку ця нога така нормальна, не покручена, а потім її починає з усіх сторін крутити. Класно. Тепер є і поменше, і побільше. Супер. А тут якось грибів взагалі нема. Хоч і поточок, бачиш? І одного вуха немає. Бачиш, скільки тут бузини, а нема. Взагалі дивно. А в нас повний кошик воно різних видів. Так, ми знайшлись. Залишилось Святою двох, зараз йдемо на фотку. Гриби в нас прибувають, але ми вже десь. Йдемо далі. О, я дуже хочу. Так ми ще раз зробимо. Да. І скажемо, що цю треба використати фотку, а ту викинуть. Ну, аж так в мене буде. Так, ось нарешті всі наші. То є луксусний грибик. Так це наш головний, я наш. То є антропоцени. Що то є? Ага, найліпші голубічка. Шампаньон. Так, є в нас книжечки, йдемо робити виставку. Йдемо її робити самі, з тими грибами, які знайшли ми і знайшли інші люди. В тому ставити, навіть. В тому ставити. Я кажу, коваш то мені обичайний. Ну, не небесна голуба ніяка. До речі, таких кошиків ніколи не бачила, ви вже маєте два. Такі кошики. Ну, то з мене зробили. Не відео. А з чого то є? З ліани. Wow. Стою як грейп, але не несправний. Грейп то є англійський. Але яна є така в лужних лесах, то росте таке. Ага. Плющ? Мусить бути така клематис. Угу. Вона мусить бути внутрі ще зелена, коли це так витє. А вона потім висхне, але тримає то добре. А потім почалась виставка. Частину виставки і прямий ефір можна подивитися в записі. А ось так виглядали експонати. Скільки, так ніхто й не порахував. Thank you.
Pizza z kolonkami. No. Zaczęło z kolonkami.